До студії «Нового дня» сьогодні завітали заслужений діяч мистецтва України Василь Неволов та керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Марина Васильєва. Вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго здоров'я! Неспроста сьогодні ви завітали до нашої студії, тому що будемо анонсувати прем'єру, яка буде відбуватися в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. І хотілося б надати вам слово, щоб повідомити нашим глядачам, що ж це за прем'єра, на що можна очікувати. Ну, по-перше, дякуємо за запрошення і за таку нагоду розказати про нашу прем'єру. Розкажемо не дуже багато, щоб заінтригувати, щоб вам, любі наші глядачі, було приємно і цікаво прийти до театру і все ж таки подивитися виставу. Вистава за п'єсою, точніше, так, за п'єсою Івана Франка «Украдене щастя». Треба сказати, що наші глядачі, хто постійно ходить до театру, вже бачили такий маленький-маленький анонс цієї вистави. Що я маю на увазі? Минулого року у виставі «Іван Франко. Митець. Громадський діяч» ми показували маленький епізод. Розіграли епізод п'єси «Украдене щастя», і зацікавився і режисер, і актори цим матеріалом, і вирішили, що треба запропонувати нашому керівництву поставити повну версію вистави. Отже, репетиції відбулися. Вчора відбувся ввечері передпоказ цієї вистави, і сьогодні, і завтра вже прем'єра, і чекаємо на наших миколаївців на цій виставі. Зацікавили вже тим, що маємо переглянути гарну виставу, але, можливо, є у вас якісь родзиночки, чим ця вистава особлива? Ну, особливо, саме ця вистава, чим особлива, мабуть, вже скаже наш глядач, а от те, що у неї дуже цікава історія в нашому театрі, це вірно. І це, мабуть, на сьогодні і є родзинкою, тому що у 1950 році вже ставили виставу за цією п'єсою. І так сталося, що прийшла думка керівництву, що можна запросити дуже відому людину, легенду українського театру Амвросія Бучму, який би міг так зіграти Миколу Задорожного. Вирішили, зв'язалися із Бучмою, так він зробив собі такі маленькі канікули, адже він на той час працював у Київському театрі Франка, і приїхав і дійсно зіграв 8 вистав. Безумовно, це було такою величезною подією для не тільки українського, нашого миколаївського глядача, але і взагалі українського театру, тому що, ну, на той час такі експерименти були такою нечастою радістю, скажімо так. Амвросій Максиміліанович провів кілька репетицій разом з нашими акторами, разом із режисером Юрієм Соколовим. Він же зіграв роль Михайла Гурмана, роль Анни зіграла Клавдія Міліч. Це всі наші дуже відомі миколаївські актори, улюбленці публіки. І ще експеримент був у тому, що Амвросій Максиміліанович грав роль української мови, адже він її знав, українську мову, в оригіналі. Ми російський театр, отже, грали виставу у перекладі на російську мову. І бачите, так Амвросій грав українською, наші актори російською, ніякої проблеми. Такий цікавий експеримент, дуже добре сприймалося, і такий цікавий момент тепер маємо у нашій історії. Дійсно цікавий момент, але сьогодні буде вистава вже з новими акторами, з іншою режисурою. І я думаю, хотілося б від метра сьогодні почути вашу, можна сказати, рецензію, можливо, навіть критику. Допрем'єрний показ вже вчора пройшов. Можливо, поділитись своїми враженнями? Допрем'єрного показу я не міг бачити, оскільки я вранці тільки сьогодні приїхав з Києва. Але
той уривочок, який показувався на фестивалі минулого року, я як голова журі тодішнього фестивалю «Homo Ludens» бачив і був взагалі надзвичайно потішений. І скільки я розповідав із своїм студентам і в Києві, і на різноманітних зібраннях про те, з якою повагою, з яким пієтетом поставився Миколаїв до імені Івана Яковича Франка. А я ще війшов до правління Міжнародного фонду Івана Франка. І сьогодні ваші глядачі можуть першими побачити таке вітання від онука Роланда Тарасовича Франка, які отримають сьогодні на виставі театр і глядачі, але ось потішений надзвичайно і Міжнародний фонд Івана Франка, і Роланд Тарасович. Я думаю, що це буде хороший експонат в театральний музей, буде пам'ять зберігатися. Роланд Тарасович дуже був приємно потішений, що і вистава за твором Івана Яковича Франка «Мойсей» відбулася щойно, і він дуже хотів приїхати на прем'єру цієї вистави, але 15-го у Львові збирається вся численна родина Франків, і він мусив їхати, звичайно ж, туди, на зустріч з родичами, тому він написав це, але сподівається, що він все одно може на День української писемності і мови 9 листопада у вас «Мойсей» запланований, можливо, він все-таки приїде, бо хоче подякувати і Миколаївському глядачеві, і Миколаївському театру за те, що минулого року відбулася справді дуже гарна подія, оскільки ми тоді побачили, як різні засоби втілення тієї поваги, глибини Івана Яковича Франка, яку ви продемонстрували, і книжковими виставками. Причому там були такі надзвичайно рідкісні видання, яких інколи не було навіть в парламентській бібліотеці чи в бібліотеці Вернадського, тому що ваша обласна бібліотека, яка мала контакти з Канадою і з українською діаспорою, і там видавались деякі книги, які напряму надсилалися до вашої бібліотеки, а київські книгозбірні їх не мали. Ваші викладачі, філологи провідні, виступали з лекціями, і це було просто надзвичайно. По театру лунали вірші Івана Яковича, які прекрасною українською мовою читали ваші актори. І плюс ви показали дві своїх тоді дуже гарних. Один – громадський діяч, другий – особисте життя Івана Яковича Франка. І це якраз дало підстави сподіватися, що це буде дійсно гарно. Виступаєте на ризикований майданчик, тому що там імена великих, дуже великих. Амвросія Максиміляновича ви згадували, а Богдана Сільвестровича Ступку можна згадати, теж легендарний Микола Задорожній. Того запропонувати щось нове в прочитанні знаменитого «Украденого щастя», яка залишається і сьогодні, і актуальною, тому що ті проблеми, які порушені, ті тонкощі психологічні, які Іван Якович вклав в свій твір, вони продовжують хвилювати, і вони, напевне, знайдуть свого прихильника серед миколаївського глядача. Так що побачимо, я сам вболіваю, і ось ті слова, які вже Роланд Тарасович їм посилає енергію якусь, а я ще хочу її поздоровити. Я не мав можливості 1 жовтня побути на такому своєрідному банному дні Василя Георгійовича, коли його купали в любові глядачів, в оплесках в зв'язку з його ювілеєм. А це мій студент, і це мені дуже приємно, звичайно, він зайнятий у виставі, і сьогодні по виставі ми йому навручаємо нагород і продовжимо його свят.
Те, що твори Франка дійсно знаходяться і відголосяться по серцях миколаївців, ми побачили по дійсно аншлагу вистави «Мойсей». А ось цього разу на цій виставі, я так розумію, вже всі білети розкулено. Безумовно, всі квитки вже продані. Втім, є можливість купити квитки на інші покази, трішечки, які відбудуться згодом. Багато казали про історію, хочеться безумовно сказати про цю виставу, прем'єра якої відбудеться сьогодні і завтра, про постановчу групу і про акторів. Режисер вистави Віталій Манджелій. З Києва запросили художника Миколу Костюшко. У головних ролях виступають наші улюбленці публіки сьогодні. Це Євген Олійник у ролі Михайла Гурмана, у ролі Миколи Задорожного виступить Олександр Аркавенко і Дар'я Шах у ролі Анни. І майже весь колектив театру вийде у цій виставі на сцену, є сцена у Шинку, то побачите майже усі знайомі обличчя. Я думаю, що варто завітати і сьогодні, і наступними днями для того, щоб дійсно поринути у це театральне життя, поринути у життя творчості Франка. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок хочеться від кожного з вас трошки слів привітань і побажань для вашого глядача, запрошення до Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Ну, в першу чергу, безумовно, хочемо побажати гарного настрою щодня, незалежно від погоди. Незалежно від того, що там десь діється, чи можливо в родині, чи можливо на роботі, все це минеться, а наш позитивний настрій має бути з нами кожного дня. І безумовно, приходьте до театру. Ну, я мушу сказати, завтра Покрова Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. І ясне діло, що не можна не привітати цим святом. І прекрасно, що ця прем'єра відбувається напередодні. І вона, так би мовити, ніби дає той святковий настрій. Хай він зберігається у нас, хай покрова справді Божої Матері покриє нас, принесе нам мир, спокій, благодать на нашу землю, добра вам і щастя.